Вітаю, пані віце-прем'єр-міністр. Дякую, що знайшли для нас час у своєму щільному графіку. Завершилася ваша зустріч з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Скажіть, будь ласка, як вона пройшла і які питання ви піднімали? Вітаю. Всю зустріч ми присвятили реалізації рішень Вільнюсського саміту. Це дуже важливо, тому що, в принципі, вперше відбувається така зустріч після політичних зустрічей лідерів самітів. Зазвичай засіданнями самітів і завершується певний цикл діалогу, приймаються політичні рішення або політичні заяви. Велика історична відмінність Вільнюсського саміту, що ухвалені були серйозні рішення, створення Ради Україна-НАТО і прийнято рішення, що Україна не матиме плану дій щодо членства, відповідно скорочується ще один етап на нашому шляху для членства і буде внутрішня коротка програма по взаємосумісності з Альянсом. Була перша офіційна зустріч після Вільнюсу щодо обговорення виконання цих рішень. Ми обговорили пропозиції щодо цієї програми реформ і архітектуру майбутньої Ради України на НАТО, частоту цих засідань, як би це бачила українська сторона, як би це бачила сторона НАТО і союзники, і вже запропонували кілька засідань в найближчий час. І якщо вже ми заговорили про Раду Україна-НАТО, скажіть, чи можете ви назвати, коли відбудеться наступна зустріч? Дійсно, це буде дуже велика і розгалужена структура, яка охоплюватиме і цивільні, і військові питання. Вона буде, очевидно, збиратись на рівні лідерів, але і протягом року буде працювати на рівні всіх ключових міністерств державних структур. Вже у жовтні планується засідання Ради Україна-НАТО з таких стратегічних питань щодо цієї нової програми. А водночас ця рада передбачає також кризові консультації у форматі 4 статті Вашингтонського договору. Такі консультації вже відбувалися з питань безпеки в Чорному морі і не виключено, що перед початком зими будуть ще одні такі консультації. Ми, можливо, їх погодимо вже найближчим часом. Як просувається затвердження адаптованої річної національної програми «Україна-НАТО»? Чи погодили в Альянсі пріоритетні напрямки, які визначила Україна, і чи можете їх коротко назвати? Дуже важко коментувати. Це поки речі, які не можна коментувати в деталях, але точно ми сьогодні розуміємо, що цей документ матиме вимір, який буде стосуватись політичних реформ. Ми будемо концентруватись на стратегічних документах, які сьогодні ми вже реалізовуємо, і по судовій реформі, і по іншим напрямкам. Другий найбільший блок – це питання оборонного планування і взаємосумісності. Це найбільш важливий і основний блок, який наближає нас до безпосередньо членства України в НАТО. Він, на нашу думку, не має містити якихось екстраординарних нових речей або пріоритетів. Ми вже багато роботи зробили, і вона буде відображена в програмі по конкретним напрямкам. Третій блок – це програми допомоги НАТО. На сьогодні є програми, які стосуються і реабілітації, і військової підтримки, і побудови сумісної з НАТО системи протиповітряної оборони, багатьох інших напрямків. І, звичайно, блок, який стосується саме функціонування Ради Україна-НАТО. Яку військову підтримку обіцяють Україні в НАТО і чи є конкретні пропозиції? Військова допомога – це, в першу чергу, індивідуальна допомога союзників по НАТО. Найближчі час в жовтні заплановане засідання міністрів оборони, а також засідання у форматі «Рамштайн». Це засідання відбудеться у Брюсселі, і, відповідно, всі рішення готуються саме до цієї дати і будуть озвучуватись там. Скажіть, які ще зустрічі ви плануєте в рамках робочого візиту в Брюсселі? Яких новин очікувати нам, зокрема, в напрямку європейської інтеграції України? Окрім сьогоднішньої зустрічі по лінії НАТО, в найближчі дні також буде дуже важливе засідання міністрів з європейських справ у форматі Ради з загальних питань. Я вдячна іспанському міністру за запрошення. Я матиму можливість виступити і презентувати наш прогрес по 7 політичним рекомендаціям. Це буде таке останнє політичне засідання перед висновком Європейської комісії щодо нашого політичного прогресу. Тому це дуже
дуже важливо, що є можливість заслухати Україну з перших вуст. Сподіваємося, парламент також проголосує всі необхідні зміни, щоб ми могли прямо з колін їх презентувати. Тому очікуємо позитивних оцінок. Звичайно, для мене дуже важливо, що я перебуваю саме в ці дні в Брюсселі. Сподіваюсь, що фльор від моєї присутності і переговорів, які буду проводити, буде позитивним саме в контексті торгових рішень. Дякую, що приділили час.